Відновлення дорожніх артерій краю триває. Зокрема, активно роботи проводять на Н-09 Мукачев-Івано-Франківськ-Львів. У селі Костилівка Рахівського району підрядна організація вже провела розпушування покриття, підсилила основи і влаштувала нижній вирівнюючий шар асфальтобетону. Раніше на двох ділянках маршруту розширили дорогу до 8 метрів. Для цього довелося розібрати дві скелі. Також у межах ремонту будують спеціальні укріплення задля безпеки руху та захисту дорожнього покриття від можливих обвалів та зсувів.